Cause I need you now, but I don't know where yet. Can you find me soon, because I'm in my head. I need you now, but I don't know you yet. Всі ми знаємо, що у нас відбувається. Війна йде з агресором, так що тут мало що сказати. Всі стараємося щось робити для того, щоб була до перемоги побистріше прийти. Основне, що ми бачимо, що необхідно, щоб економіка була, тому що останнім часом щось вона занепадає. А податки – це, відповідно, та кров, яка повинна текти в жилах країни. Звичайно, любе підприємство створюється для того, щоб отримувати прибуток і поліпшувати стан фінансовий працівників, які тут працюють, платити податки державі. На сьогодні наша компанія виробляє приблизно 8 тисяч тонн картону на місяць і 1000 тонн санітарно-гігієнічних виробів. Картон виробляємо як флютінг, так і лайнер, плюс універсальний картон, плюс марки картону, які тонкі, там 80-ка, 70-ка, 40-ку пробували картон. Получається, але для багатьох це не рентабельно. Але завдячуючи цій машині новій, що ми поставили, привезли з Германії, то у нас такі низькограматурні картони виходять. Звичайно, він дорожче, тому що, самі розумієте, його довше робити, треба швидкість та сама. Це для кого ви робите? 40 грам? Були замовлення, це ми на пробу робили. Взагалі-то це ми пробували щось новий продукт, крафт для мішків. Різноманітні вироби. Це як і туалетний папір ми виготовляємо, так виготовляємо і рушники. Картон то ми виробляємо фактично сировину для гофровиробництва. По всій Україні, частково там за кордон щось іде. За кордон зараз мало, ви самі бачите, що на кордонах у нас відбувається. Плануємо імпорт за кордону, там макулатури, це той самий тетрапак, який ми переробляємо. Відділяємо папір від пластику, пластик, алюміній, це все відділяється. По виробничим потужностям ми наразі маємо 3 машини. Одна машина СГВ, продукцію випускає TSU. Друга машина у нас і третя, КРВ-1 і КРВ-2, вони випускають картон. КРВ-1 було запущено ще в 2010 році, здається. І на їй ми багато видів картону випробували, робили модернізацію, робили покрівельний шар. Ми випускали білий картон і зараз випускаємо, в залежності від того, як замовники. Це макулатурний білий картон. Саме топлайнер, так? Так. Топлайнер і КРВ-2 дає змогу там широкий спектр випускати, саме низькограматурних, середньограматурних. В ринку займаємо, якщо по СГВ продукції брати ринок України, це 20%. Ми випускаємо біля 6 мільйонів рулонів туалетного паперу. Ми випускаємо десь 250-300 тонн серветки. Це серветка, яка виходить в рулончиках, рушники, яка виходить у В-складена. Тобто для диспенсерів, те, що, як ви можете бачити на заправках, що висмикується. Зетка було написано, ми вже цієї марки відійшли, це було до війни. Питань багато задавали. Чому Z? Як війна почалась, до самих було незрозуміло, за що букву Z Так це точно. Не туди. Я дивлюсь, скільки у нас підприємств працює, хто працює, як працює. Ми являємося, я б сказав, самим таким крупним підприємством в місті, яке працює на даний момент, хоча були на рівні нашому інші підприємства. Наразі їх і людей менше, і відповідно, наскільки розумію, обсягів менше. Багато підприємств періодично працює, стоїть, багато взагалі зупинились, нема замовлень. У нас тут кар'єру повно, кар'єри теж, нема роботи. Лісопилки все поприкривали, людям нема куди податися,
Правда, де ті люди ділись, теж питання. Тому що зараз війна, і наскільки я розумію, дуже багато людей пропало. Заховалися. Є проблема там з персоналом, але у нас якби є служба персоналу, яка в принципі професійно забезпечує кадрами. Ми якби являємося підприємством критичної інфраструктури, це по одним показникам, тому що ми випускаємо продукцію цього санітарно-гігієнічного призначення. Але, скажімо, не дуже впливає там на бронювання співробітників. І деяким параметрам там не підходимо. Ми намагаємося так, щоб забронювати наших працівників. Самі розумієте, що працівники папероробної галузі це унікальний тип спеціалістів, яких зараз в Україні знайти не можна. Якщо колись там Панінка готувала посилено спеціалістів, це був, здається, один навчальний заклад, такий, що машиністів готували з папероробної галузі, то зараз там таке затишя, і в основному вони під себе заточені, під Панінку. Якщо там хтось випускається. КПІ, КПІ, ми з КПІ працюємо, у нас є програми з КПІ, раніше були програми, сюди приїжджали спеціалісти з КПІ для підвищення рівня кваліфікації, вони проводили заняття з нашими спеціалістами. Ми направляємо за кошти підприємства людей на навчання, у нас був пілотний проєкт, ми почали це в минулому році, позаминулому. В цьому році ми плануємо продовжити, направити ще більше, тому що ці спеціалісти потрібні. Вони, якщо приходять з інших галузей, там нема того рівня кваліфікації, який повинен бути. Тобто людина повинна розуміти, що таке папір, як він робиться, яка є механіка, і за рахунок чого можна отримати якісний папір. Тому що наша мета – це заповнення ринку і саме якісним папером. Ми до цього йдемо, у нас створено спеціальний відділ, під яким лабораторія, відділ технічного контролю, який охоплює ці всі сфери і, скажімо так, він щось на зразок такого незалежного органу всередині підприємства, який слідкує за тим, щоб продукція йшла клієнту якісно. І часто приходять спеціалісти, які підходять до наших машин, подивились, на якій швидкості вони працюють, вони кажуть, ні, я тут не буду працювати. Здається, спеціалісти, але їм ці швидкості не можуть вони опанувати. Тим не менше, ми підготували спеціалістів, які на цих машинах працюють. Не бояться. І це КРВ-1, воно випускає порядка 3000 тонн у місяць. І КРВ-2, яке ми поставили, ввели в експлуатацію. За 2 роки ми збудували з нуля, з фундаменту, повністю цех, ввели в експлуатацію. Перед самою війною вже був такий серйозний пробний пуск, коли пішов папір. Почалась війна, у нас були плани якраз все починати, і все зупинилось на місяць. Про війну я потім, може, розкажу. А так, 5000 тонн ми виробляємо там в місяць. Це якби не межа. Ми розуміємо, що вона може робити більше, але постійно над цим працюємо. Люба машина – це як лего-конструктор, це модернізація, якісь нові вузли, нові хімії застосовуємо для того, щоб змінювати якості паперу і добиватись того, що необхідно, як по механічним, так і по санітарно-гігієнічним властивостям цього паперу. Взагалі у нас на папірмалі працює близько 600 чоловік. Втримати такий колектив важко, втримати спеціалістів важко. За рахунок того, що багато у нас працівників пішло захищати Україну. Це під 60 чоловік. Вже закинуло в нас 3 чоловіки. Ці кадри повинні кимось заповнятися. Важко знайти, скажімо, людей, але молодь приходить. Хтось щось вміє, хтось щось не вміє, хтось навчається. Процес іде. Сам папірмал, він є частиною групи компаній. Така група, вона її об'єднує, і є різні напрямки. Це транспорт, то я вам проєкт показував, це сортування відходів, таких як пластик, це деревообробка, це охоронний бізнес, це бізнес у сфері IT, тобто відеонагляд такий, потім рекламний бізнес, виготовлення електронних приладів. У нас частково тут обладнання, яке виготовлено цим напрямком, яке займається електронікою для папероробного виробництва, автоматизацією процесів. Компанії, які біля нас, які знаходяться в групі, і відповідно ми з ними комунікуємо і робимо спільну справу.
По позиції, яка у нас взагалі на ринку України, ну, в планах як лідируючу позицію зайняти. По картону, скажімо так, біля 15, але це також залежить від багатьох факторів, які впливають на ринок тари. Ми в основному робимо сировину для гофрокартону, з якого робиться тара. Наразі в Україні дуже багато підприємств просто стоїть, вони не випускають продукцію. Відповідно, попит на гофротару зменшується. Да, зараз ринок важкий. Для того, щоб завоювати ринок, основний критерій – це якість і ціна. Самі бачите, у нас є окуповані регіони, які були регіони, де ведуться бойові дії, багато підприємств зруйновано. Ринок важкий, але у нас також в команді є спеціалісти, які займаються збутом. Намагаємося втриматися на рівні, на якому ми йшли, не зменшуючи обертів. По ринку споживання зменшилось. Ну, там на Сході взагалі то було багато підприємств, які працювали, і наскільки я розумію, ну, ми не можемо прослідкувати цепочку від гофровиробництва, від виробників тари до споживачів. Кому вони поставляли, скільки вони поставляли. Ну, відчувається, вони брали в нас певну кількість, потім якби попит зменшився, відповідно. Менше беруть, ми шукаємо якби нові виходи на якихось нових споживачів, щоб поставляти. А експортувати Картон. вдається? Експорту ми експортували, але експорт у нас складав близько 5%. У зв'язку з тим, що зараз на кордоні це вже ж не перший раз робиться колапс, а основна транспортна магістраль це автомобільний транспорт, перевезення. Тобто це вдарило і по вас теж, так? Це да, вдарило в цьому напрямку, поки розвиток якби пригальмований, скажімо. Так. Нема такого зросту, який би хотілося для того, щоб експортувати. Хоча наш картон виходить, якби постійно підвищуємо і боремося за якість, боремося за клієнта. Підприємства, які були зорієнтовані крепко на закордонну макулатуру, ну, вони стикнулися з тими проблемами, які я вам тільки що розказував. Це транспорт, це перетин кордону, відповідно, збій поставок. Так, у нас в основному ринок України. По тетрапаку, да, там є Україна, є в нас закордонного привозу. Плануємо збільшувати обсяги ввезення з-за кордону. Подивимося, яка ситуація буде. Тетрапак – це така відкрита ніша, яка дуже екологічна, яка допомагає екології, скажімо, всієї планети, не тільки України, очиститись від сміття. Тому що сміття, воно відсортовується, папір ми забираємо у виробництво, а плівка, те, що відходить цього виробництва, відповідно, є споживачі, які його переробляють. Тобто вони забирають його у нас, ми продаємо. Ну і таким чином. Скільки там паперу Оброблюється в цепочка. тетрапаці? Процентів 30 є? Хоча Є. целюлоза це? Є, так. Да. Ну це первинна целюлоза, в основному відбілена целюлоза. Я би сказав, це вже макулатура так, першої якості, тому що вся макулатура, яка обертається, скажімо, в тарі, це макулатура, яка вже не зрозуміло, по якому кругу пройшла через гідророзмежувачі стали цим. А з кожним разом волокно все коротше. Ну, переробка макулатури це теж екологічно. Бережемо ліси. Звичайно. Ну, і тим більше там, як, от до ІСО, да, ми якби хочемо в себе впровадити цю систему. Ми впровадили в себе FSC, пройшли сертифікацію і випускаємо продукцію вже під FSC маркою. Продукція відповідає цій лісовій наглядовій раді, її вимогам повністю відповідно. Це означає, що вони слідкують за історією волокна, звідки пішло, Да. так? А макулатурне волокно і целюлозне волокно – це дві різниці. Якщо хто працює з целюлозою, там трошки інша процедура. В макулатурному волокні ми першопочатково зберігаємо ліси. Але сам аудит, який проводить FSC, він включає не тільки сам виробництво, там, перевірку постачальників, перевірку споживачів. Він включає перевірку повністю виробництва на охорону праці, на екологію, на все. Тому що тут серйозна перевірка, це якби європейські вимоги до виробництва, як, ну,
спочатку, якби, ну, так, коли читаєш їхні ці стандарти, ну да, там Європа, і там важко їх досягнути, якщо так не, скажімо так, не йти до цього. Але таким ми намагаємося бути кращою компанією, то багато тих прерогатив, які висвітлені у цих стандартних FSC, вони в нас були. Да, щось ми поліпшили в процесі спілкування з спеціалістами FSC, в процесі аудиту. Ну, кожен якби хоче йти до кращого. Тенденції ринку. Є зменшення попиту на картони. Є. Але разом з тим є збільшення попиту на продукцію СГВ. Зважаючи на те, що населення України не перебуває, скажімо так, у таких величезних статках, заробітних платах, доходів у людей мало. Виросла комуналка, багато людей донатять на Збройні Сили України, відповідно, коштів мало. І по нашому розумінню, там, що відбулося, ті, хто покупував раніше целюлозну продукцію, частково перейшли вже на макулатурну продукцію. Відповідно, йде збільшення попиту на цей сегмент. Співпрацюємо з національними мережами, з регіональними мережами. Національні мережі – це такі як Ашан, Епіцентр, регіональні дистриб'ютори, воно все розходиться. Є в нас всякі продукти. Коли приват-лейбл робимо, на замовлення клієнта. Є свої марки і, відповідно, є свої градації якості. У нас є преміумна марка, там спеціально називається, доволі такий якісний туалетний папір. Що нас заспокоює, радує те, що вдалося зберегти колектив. Незважаючи на те, що були бойові дії біля нас, сюди буквально кілометрів 20 не дійшли. І як люди всі зразу, хто в евакуацію, але нами було організовано чергування на підприємстві. Постійно знаходились чергові бригади. Це як слюсарі на випадок якихось аварій, електрики, охорона. То місяць ви не працювали, а потім ви все-таки запустилися? Так, це все ми тримались. Почалося це 24-го, я зараз приблизно скажу по хронології. Почалося це все 24-го. Багато людей, хто поїхав за кордон, особливо жінки. Ми постійно, у нас HR-відділ постійно з усіма був на зв'язку. Вони знали, де люди знаходяться, знали, в якому вони стані. І, до речі, в кінці ми навіть відправляли транспорт, автобуси для того, щоб забирати людей з Європи. Тих, хто бажав. І як у нас проходило, тут літало, громихало, були тривоги. На сусідньому підприємстві на Вайдмані теж був прильот, там їх електроцех розбомбило повністю. У нас оце, до речі, після цього. До речі, там ніхто не постраждав, слава Богу. У нас, до речі, цієї бомби, яка прилетіла по мосту, тут шибок повибивало. У мене в кабінеті, в сусідніх кабінетах, не було шибок, ми потім все це замінювали. І по людях, ми таким чином вели, потім прийняли рішення, не можуть люди вдома сидіти. Ми почали їх викликати на роботу. На підприємство роботи не було, вони працювали декілька часов в день, це ремонти, прибирання, налаштування обладнання, наведення порядку. Так, вони психологічно відходили і вже десь під кінець місяця, десь 15 чисел, почали потихеньку щось з березня. Почали потихеньку щось робити. У нас була основа, почали її перемотувати. І вже після 1 квітня почали запускати картоноробне виробництво, санітарно-гігієнічні вироби спочатку виробництва. За що вони стояли тут чи ні? Чи вже вони відступили? Вони вже відступили, вже були далі, але, скажімо так, літаки ще літали. Почали працювати потихеньку, люди спочатку боялись, але потім втягнулися, скажімо так, і почали випускати продукцію. До речі, під час військових дій це були прильоти у нас, і на залізничній станції 2 рази прилітали, деякі люди навіть співали. Це з різницею 2 дня, це було 20-22 травня 2022 року. Був прильот по залізничній станції. Намагались військовий ешелон якийсь розбомбити. В результаті там багато будинків постраждало. Деякі люди спіли за 2 дня перекрити, 22 числа був другий прильот. Знову порозкривало. Ми, до речі, виділяли матеріали людям. Те, що в нас було, що можна було навіть пристосувати. Це навіть, скажімо так, продукція Тетрапак, яка у нас знаходилась в рулонах. Як тимчасово там забити кришу, щоб вода не текла.
Ну і плюс, коли все було, тут вже нічого не було. Не постачання продуктам. Ну, продукти були, АТБ, скажімо, він працював, сільпо закрилось, не було постачання промислової продукції в основному. Ми організовували щось на зразок підтримки людей. Ми те, що донатили, то само собою, там виготовляли всяке. Ми роздавали людям туалетний папір. Ну, те, що у нас було продукція. Тобто кожен якби, мешканець міста Малина міг в певний час підійти до фабрики. У нас стояли комірники зі складу, були вивезені палети з туалетним папіром, і кожен бажаючий, це без запису, він підходив, міг взяти там декілька рулонів для свого користування. І з деякою періодичністю ми такі акції робили, бо людей треба було якось підтримувати, навіть мешканців міста. Завдячуючи ЗСУ, орки відігнали, почали більш-менш стабільно працювати, повернути людей назад. Нам багато не вірили. Що це так, ну, що можна в таких умовах працювати, перебували за кордоном, але я ж кажу, у нас HR-відділ постійно тримав зв'язок з цими людьми. Жінки в основному, чоловіки теж деякі кудись пороз'їжджалися, але основна маса була тут. Вона була в Малині, вона була на виробництвах, тобто керівники підрозділів були на місці, вони керували своїм підрозділом. Ну, відповідно, коли ми залучали людей для того, щоб вони працювали, то вони управляли цим процесом. Якісь війська були тут, захист, тобто ви готувалися до відбиття? Да, захист був 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, в честь якої нас перейменували вулицю Суворова з Коломиї. Ну, в основному завдячуючи їм, якби втримали тут лінію. Тобто вони не пустили сюди вже, так? Типу, Ні, не пустили. Тут у нас військовий завод поруч, наскільки я розумію, його хотіли захватити. Обладнання в нас оновлюється. Ми поставили лінію цю КРВ-2, до її взяли обладнання Белмер. Це прес, який встановлений безпосередньо на машині, і лінію очистки маси повністю нам також з нуля змонтував Белмер, це нове обладнання. Там до кордону вони звідси, з Білорусі залітали? До Білорусі в нас 68 кілометрів. То вони тут залітали звідси і все це? Залітали, і вдень були залітали. Ну, виходиш тривога, дивишся, летить СУ, відстріл цих ніяких теплових ловушок, там ракети починають стріляти. Всім цікаво, ніхто не ховається. Ну, ми тут облаштували для людей сховище, якби, приміщення такі, це монолітний залізобетон і якби укриття є. В свій час, коли було здорожчання газу, ми працювали на газу, було прийнято рішення поставити твердопаливну котельню. Ми закупили турецька фірма «Ісімек», до речі, паровий котел перший, на 12 тонн пару на щепі. Він показав зразу дуже гарні показники, ділить на 5 газову котельню по цьому, ну, якраз розцін пішов. Перший стрибок, плюс всі відмовлялися від російського газу, ми теж в числі самих перших. Ну, відповідно, це вигідно було по ціні. Да, ми вклалися, але котельня в нас за півроку відбилась. Після чого поставили ще один котел 12-тонний. Працював на 2 котлах, а коли вже ставили картоноробну машину 2, у нас було в планах поставити ще одну котельню на 16 тонн. Ну, підстраховка була, якби не встигли працювати частково на газу, але ми якби встигли також в фірмі «Ісімек» встановленням 16-тонного котла. Ну і в принципі ми незалежні від газу. Газ використовується тільки іноді, коли якісь регламентні роботи на котельні відбуваються. Ми плавно переходимо, виробництво навіть не помічає, що ми перейшли з газу на щепу, з щепи на газ. Ну, це якби короткі періоди, ми споживаємо дуже мало газу. Ну, фактично... Зараз кажуть, що Україна повністю своїм газом забезпечена. Так питання ж не в наявності, скажімо, цього енергоносія, а в вартості. Ми живемо на... Це Поліський регіон. Тут ліси, тут є лісопилки, є відходи, і не тільки тут, а кругом від цих лісопилок. Також є деревина, яка йде на дрова. Ну, відповідно, у нас є один з напрямків деревообробка, яка займається тим, що постачає нам
щепу, яку ми використовуємо для вироблення пару. Завдячуючи турецьким нашим партнерам, з якими вже 3 котли поставили, ми цілком задоволені роботою котлів. На будь-якому обладнанні іноді щось виникає, там може вентилятор, що димосос чи ще що. Якісь такі моменти, ну, скажімо, не по такому обладнанню, вони завжди поруч і надають підтримку. Лабораторія у нас доволі таки сучасна, постійно щось закупаємо нове на ринку. Тобто з'являється у нас запит від, казав, ми шукаємо постачальників і щось, щоб їм запропонувати якусь якісну продукцію. Відповідно, у багатьох споживачів є свої вимоги, а дайте нам такий аналіз, дайте такий. Відповідно, ми до цього модернізуємося постійно, щось будемо, я вам покажу, постійно модернізуємо лабораторію, щоб вона була більш сучасна, щоб були сучасні прилади, вчасна повірка і забезпечувала повністю якби наші потреби і потреби наших клієнтів. А з сировиною, сировиною турбулентність велика, зараз так ринок кошмарить, ціни скачуть вверх-вниз на макулатуру. І щось, ну, це завжди таке було, але останнім часом щось дуже. Кордони вони не пропускають. Ембарго. Ну, самі розумієте, якби імпорт зменшився, виробництво зменшилось, відповідно менше тари, більше кимось імпортується. Хтось не поставив макулатуру, на ринку України обмежена кількість і починаються ці рухи вліво, вправо, вверх, вниз. Важко забезпечити багатьом підприємствам, скільки розуміє себе сировиною. Ну, поки що у нас виходить. В анекдоті про БМВ, знаєте? Ні. Ну, як питають там міліціонера ще якогось і таможенника, за скільки ви купили БМВ. Там міліціонер каже, ну не знаю, каже, років 5. Податківці питають, ну, каже, ну, роки 2 купив би БМВ. А у митника питають, а скільки? Кого, в митника? Да, Ага. у митника там, ну, не знаю, років 6, навіть. Каже, що так? Розумієте, це ж така доволі таки відома і крупна компанія. Але поки якби ми залишаємося в своїй ніші і робимо те, що ми робимо. Зараз планувати щось, ну, незрозуміло. Планування і роботу це необхідно бачити наперед, що буде на ринку. Коли ринок стабілізується і яким чином, невідомо. Наскільки вам ці сирени там і так далі вас заважають вам працювати? Не заважають. О, у нас є відділ соціальної політики, який тісно співпрацює з HR-відділом. Відділ соцполітики, він займається багатьма напрямками, в тому числі навчанням разом з HR-відділом. Він займається поліпшенням побутових умов працівників. У нас є на підприємстві з ініціативи відділу це програми страхування працівників додатково. У нас є навчання. Якщо у людей виникають там якісь проблеми, не знаю, то ж відділ соцполітики займається, тому що це люди, є якісь питання, проблеми. З операції ще що, ну, так, що людей приходять, то надаємо фінансову допомогу. По екології, да, у нас без екології не можна. Ми знаходимося в центрі міста. І екологічність у нас має бути на першому місці, тому що є населення. Котельні у нас обладнані всі фільтрами спочатку, з моменту установки. Відповідно, у нас робились, коли модернізація обладнання, там ми встановлюємо глушники, там, де можливо, де є джерела шуму. Глушимо звуки для того, щоб не турбували мешканців. Стоки, стічні води. Ми самі стоки не очищаємо до кінця. Кінцевого циклу немає у нас такого. Ми віддаємо на очисні споруди міста. В принципі, якби в цьому плані все нормально. По допомозі громаді, да, здійснюємо там, тут, до речі, деяких також відділ соцполітики приймає участь, якісь десь звертаються до нас, там десь якісь змагання, часто там на велосипедах якісь перегони були. Скільки в Малині зараз людей? Було колись 25 тисяч. Зараз не зрозуміло. Багато людей виїхало. Навіть коли були бойові дії, розбомбили місто, ми також допомагали. Ми
Труби виділили для того, щоб тимчасову переправу зробити. Правда, і потім ще декілька разів переробляли, бо її повінню зносили. Ну і з недавнього теж приймали фінансову участь у відновленні дамби. Дамби, яка ще в Малинській паперовій фабрики була побудована. Ну, ми від її А вона була зруйнована? Ні, вона руйнується А, просто. вона просто. Якби Вона давно не ремонтувалася, і там був пропуск води, місто могло б залишитися без води, рівень падав. І декілька підприємств, там, в тому числі і ми, скинули. І там працювали спеціалісти, які щось робили. В принципі, витік води трохи зменшився. Місто залишилося з водою. Ну, це навіть незважаючи на те, що якби ми від цієї дамби не залежимо. У нас своя дамба, своя плотина, яка ще залишилась нам в спадщину від Малинської паперової фабрики, яка ще була заснована в 19 столітті. Ну, до речі, ця територія, це стара фабрика, яка була тоді. В нас ще в підвалах там є балки, на яких круп написано. Я так розумію, вона ще до революції було встановлено. Балки проклепані, стальні. Там, де басейни, там стоять підпори. У свій час були обстеження, такі історичні відступлення. Були експерти, які обстежували будівлю, вони казали, у вас тут унікальні перекриття. Арочний бетон, ну, тоді залізобетону не було в 19 столітті, тоді використовувався арочний бетон. Тобто балки, стальні, зверху аркобетон наливали, в принципі, ну, теж. Скажімо, приймаємо, тому що з дітям допомагаємо, щось гуртка. Мольберти недавно купили, де гуртка художньої самодіяльності. Допомагали громаді відновлювати там будівлі комунальної власності. Я тут працюю з 2005 року. Прийшов, влаштувався на роботу. А самі звідки? А? З Малина. Тобто це ваше місто? Так, так. Народилися тут теж? Народився тут. А що закінчували? Живу, працюю. Вчилися? Закінчив Житомирський державний технологічний університет по спеціальності інженерна механіка. Ну, Малині всі паперовики. А ваші батьки теж? Да, у мене мама працювала на паперовій фабриці на хімводоочистці. Батько працював, дідусь колись працював навіть в цих цехах, він працював сіточником. Так ви Я ж кажу, з династії? Трудової династії, ну, мабуть. Саме паперовиків? Да, Нічого собі. Крові там передає. Ваших дітей, твоїх долю. Ні, діти у мене пішли, хто в комп'ютерний бізнес, то чи куди. Зрозуміло. Ну, але це не виключає зараз в комп'ютері потрібні в паперовій промисловості теж. Треба, так. Щось він навчається. Скільки часу ви вже очолюєте підприємство? З 12-го року. Тобто це вже 12 років. От тут була Малинська паперова фабрика, і як сталося, що ця трансформація чисто так для мене, щоб зрозуміти Ну, це момент приватизації був. момент приватизації. Потім поступове розширення фабрики, потім прихід нових власників, які, до речі, не те, що з колін підняли, а впровадили модернізації і, відповідно, як відношення до людей, до персоналу, це багатьом їх заслуга. Там зовсім інший погляд був на речі, як вони повинні працювати, як необхідно вкладувати кошти, як необхідно продавати. Тобто відродили практично? Так, фактично відродили, тому що перед їхнім приходом ми працювали, місяць робимо, працюємо, по місяцю працюємо, місяць не працюємо. Вайдман, ні, вони зараз працюють, вони роблять картон. Це пресований картон, так чи ні? Да, це електроізоляційний картон, який використовується в трансформаторах. Тобто вони роблять і відправляють? Роблять, продають десь у їх. Є ринки збуту, в основному за кордоном. Ну, Тобто- вони так заточені. Це філіал корпорації Вікор, яка займається цими електротехнічними. Тобто виробництво є, вони працюють. Слава Богу, люди. Ну, слава Богу, да, що це у нас в папероробній галузі підприємства це одні, скажімо, які не дуже зупинились. Взагалі тут папероробних виробництв 4. Це Папермал, Це якби основний, що Да. залишився від це фабрики, так? Вайдман. Ну, я б сказав, не Вайдман основний по площі, по всьому.
В тому плані, по площам. Так. Папірмал, Вайдман, який є правонаступником Малинської паперової фабрики. Є фабрика банкнотного паперу, яка виготовляє банкнотний папір. І працює вона все-таки. Да, працює. Слава Богу. І є фабрика спецпаперу, яка якимсь чином там уже є конкурентом Вайдмана. Тому що, наскільки я знаю, вони там і акцизну марку робили, папір під акцизну марку. Ну, захищені папери. Зараз вони, здається, стоять. На жаль.